Друзі, всім привіт! Гончаренко рулить, п'ятий канал YouTube. Сьогодні в мене надзвичайно цікавий гість. Це міський голова Рівного Олександр Третяк. Вітаю, як справи? Вітаю, вітаю, Олексію, все чудово. В Рівному все рівно. В Рівному все рівно. Так. Ну, це добре, але ти зараз в Києві. Так. І ми зараз поговоримо і про Рівне, і про Київ. Друзі, я спочатку хочу представити, ну, Олександр вже рік як міський голова Рівного, а до того був ректором Духовної академії. Так. Правильно я назвав? Так, правильно. І ти став ректором в 25 років чи 26? Так. Так. Як взагалі таке можливо? Тебе обрав колектив? Так. Розкажи, будь ласка. Ну як, я завжди з самого раннього дитинства завжди займав проактивну позицію в усьому, в житті, в школі, в студентські роки. От. І тому, власне, нічого особливого. Праця, натхнення, характер, воно дає свій результат. Я, по суті, ставши одним з наймолодших ректорів серед вузів такого гатунку, активно працював в громадській діяльності в різних сферах, волонтерів дуже багато. От. До речі, так само ж я сьогодні один з наймолодших міських голів в Україні серед обласних центрів. В 34 роки я був обраний. Ну тоді, друзі, переходимо до нашого бліцу. Я думаю, що це представлення було важливим, тому що перше в мене питання – світська чи християнська держава? Звісно, що християнська. Тобто всі країни, які мають сьогодні один з найкращих варіантів розвитку, це ті ж сама Західна Європа, це Сполучені Штати, вони всі були побудовані на християнських принципах моралі, урядування, парламентаризму. От, власне, це все на християнських принципах, тому однозначно. Питання від підписників. Рівне – це Волинь чи не Волинь? Рівне – це дуже класне історичне місто, яке має свою самобутню історію. І так, є в центрі фактично історичної Волині. Тобто це є історична Волинь, так. Регіон український. І Кубань наша? Звісно, що наша. О, це правильна відповідь. Так, поїхали тоді по справах. Ти вже рік міський голова. Так. Стало нарешті холодно. Ми такі входимо в зиму. Календар нас знов не підвів. Це означає, що має бути тепло в оселях. Чи тепло зараз в оселях Рівного? Взагалі, що на цю тему відбувається? Розкажи, будь ласка. Ну, власне, отоплювальний сезон і його підготовку ми розпочали далеко до осені, ще фактично в кінці весни, початок літа. Але, скажімо так, несподівано на нас звалилось питання тарифоутворення і питання закупівлі газу і цін на газ. Власне, сама мережа і місто було готове до опалювального сезону, але от ті ціни, які нам запропонували, вони були вкрай високими і відбулася справжня тарифна війна, так би мовити. Адже між місцевим самоврядуванням та урядом. Адже фактично з місцевих бюджетів за кошти платників податків ми маємо компенсувати всі помилки та прорахунки уряду, які були допущені. Натомість закупити дешевий газ навесні або влітку, коли газ був дешевий і можна було завчасно забезпечити міста газом і не говорити про те, що Росія розпочала проти нас тарифну війну чи енергетичну агресію. Хіба про це не було відомо? Звісно, про це всі знали, що так буде. От, власне, тому нас фактично міські бюджети, особливо бюджети розвитку, ми маємо віддати на компенсацію різниці в тарифах. Так, і тепер, але був підписаний меморандум. Рівне підписала цей меморандум з урядом? Оскільки я був в Сполучених Штатах в цей момент, я не був на підписі цього меморандуму, але був присутній мій заступник. Та й, власне, меморандум підписували ж лише Житомир, Дніпро та Львів, як представники від Асоціації міст. От, тому ми в рамках Асоціації міст України обговорювали ті ідеї, які ми можемо мати в рамках цього меморандуму, але звісно, ті речі, які заклали в сам меморандум, ну і, власне, кінцева мета. Кінцева мета – це забрати гроші в містах. Просто
грабіж серед білого дня. Натомість, ти підтримуєш меморандум чи ні? Я не підтримую меморандум в тій частині, що його ми не можемо віддати коштів з наших міських бюджетів. А що ж, а як же тоді це зараз відбувається? Бо меморандум передбачає саме це, що фактично міські бюджети компенсують ту різницю в ціні. Нам обіцяють про те, що буде додано 4% до ПДФО, надходжень в міський бюджет. Акцизний збір збільшиться. От. Власне, таким чином мають збільшитись надходження в міські бюджети, які і дадуть можливість компенсувати ту різницю в тарифах. Але тут дуже величезне питання. В умовах ковіду, в умовах ситуації, яка зараз є, цих 4% плюс надходжень до ПДФО, чи вони будуть, адже вони звідки беруться, як вони формуються? Вони надходять від фактично від тих же самих підприємців, від бізнесу, який працює. А сьогодні бізнес, входячи в надзвичайно шалений опалювальний сезон, закуповуючи газ за космічними цінами, він не виживе. І тому сумнівно, чи міста доотримають ті кошти, які нам обіцяв уряд. Скільки місто Рівне в бюджеті зараз передбачає грошей на компенсацію? Приблизно на компенсацію різниці в тарифах для міста потрібно буде заплатити до 260 мільйонів. Скільки складає бюджет розвитку Рівного? Бюджет розвитку складає трохи більше 350 мільйонів. Ну, тобто фактично три чверті бюджету розвитку сьогодні треба віддати на компенсацію різниці по тарифах. Так. Натомість робити благоустрій, освітлення, тобто весь капітальні ремонти, реконструкції і так далі. Так, ми просто змушені будемо віддати ці кошти. І навесні шукати варіанти, як ремонтувати вуличну мережу міста, як модернізувати місто. Да, це безумовно є викликом і величезним таким питанням, яке стоїть. Але сьогодні, що важливо для людей, що вони отримують тепло по тій ціні, яку вони сплачували рік тому. Так, вони отримають тепло по тій ціні, яку сплачували рік тому, але разом з тим ми говорили про те, що чому б не подбати про субсидії для мешканців міст України, чому б не подбати про інші якісь компенсаторні механізми. Ні, ну субсидіями взагалі відбуваються дивні речі. Ми другий рік поспіль волаємо колегам з монобільшості, що те, що вони закладають на субсидії, є абсолютно недостатньо. Вони потім додають гроші, а потім в проєкті бюджету знов. Тобто вони математикою не дружать в принципі. Минулого року заклали 36 мільярдів, потім додали 12, щоб їх хоч якось витягнути, тобто і того 48. А на наступний рік заклали 38, після того, що як ціна на газ зростає в рази. Не на відсотки, в рази. Тобто як це взагалі в принципі може бути? Ось так і може бути. У нас скоротило число субсидіантів із 7 мільйонів до 2 мільйонів, і а в місті Рівному скільки субсидіантів? Аналогічно скорочена кількість субсидіантів, адже урізано. А в місті прикро, Олексій, знаєш, що прикро? Що в рамках оцієї компенсаторної політики, яку з нас вимагають, змушені платити ми з міського бюджету за всіх, і тих, хто має можливість платити, особливо хто має можливість заплатити. Так, за компенсацію різниці в тарифах. Тобто є чимало людей, які взагалі не платять. Тобто вони просто не спроможні платити. От, і це back to соціалізм, повернення до соціалізму. Так, да, це правда. Скажи, от рік ти міський голова. Три речі, які в тобі вдалося зробити, і скажи три речі, які тобі не вдалося зробити. Три речі. Пишаюся тим, що в пік ковіду ми змогли забезпечити місто Рівне кисневогенеруючу станцію. О. Це те, що вкрай було необхідно, і сьогодні абсолютно місто Рівне. Ми, по суті, були чи не єдиним обласним центром в Україні, котрий забезпечив киснем центральну міську лікарню, котра є успішною в боротьбі з ковід. До речі, маю сказати, що рівненські лікарі, хочу подякувати їм сьогодні ще раз, користуючись нагодою, є кращими по боротьбі з ковід в контексті. Центральна міська лікарня Рівного має найменшу смертність серед українських лікарень. Угу. Тобто доволі успішні протоколи лікування і доволі успішний підхід до роботи з людьми. Це перше. Друге, це фактично розбудова
місцевої інфраструктури. І нещодавно буквально ми відкрили одну із найпроблемніших розв'язок в місті, яку десятками років не могли запустити. Ми відкрили такий великий кільцевий рух на перетині вулиць Макарова-Дубенська. Це при в'їзді зі сторони Львова. До речі, хто буде рухатись зі Львова до Києва, ви можете скористатися цією розв'язкою, от, проїхати зручно, комфортно і гарно. І третє, що можу сказати, це розвиток таких проєктів, які зумовлюють культивування парадигми місцевого патріотизму в освіті, культурі, в бізнесі, тобто максимальна робота з людьми, з молоддю. Хочу сказати, що Рівне і Рівненщина, зокрема, мають величезний потенціал, тому що ми перші в Україні по дітонароджуваності. Тобто у нас народжуваність переважає смертність, на відміну від інших регіонів. І сьогодні ми залучаємо молодь до багатьох процесів. Зокрема, до речі, і Гончаренко Центр успішно працює в Рівному. Це правда. Дякую, що ти згадав. Да, де є чимало молодих людей задіяно. Так. Тобто робота з молоддю, освітні проекти, культурні проекти. Зокрема, зараз ми започаткували такий проект «Живи, працюй, навчайся в Рівному», що зумовлює залучення місцевої молоді до всіх процесів. Це розвиток громадського бюджету. До речі, ми в Рівному перші, хто започаткували в Україні так званий, я мушу це сказати, так званий зелений бюджет. Так. Тобто, або давай назвемо його екологічний краще. Да, мені здається, це краще буде. Тобто, в рамках можливостей наших екоактивістів ми запустили екологічний бюджет. Тобто мешканці міста можуть голосувати подібно як в громадському бюджеті за озеленення і покращення екологічної атмосфери в місті. Це те, що це такі ті речі, які вдалися. Так. А що не вдалося? В процесі вирішення питання громадського транспорту. Громадський транспорт – це одна із найболючіших зараз і моїх тем, і тем, яку обговорюємо ми в місті, адже громадський транспорт потребує оновлення. Маємо чимало застарілих маршруток, так званих, які ми хочемо повністю замінити на автобуси великої пасажиромісткості, завести автобуси в місто. Для цього ми почали роботу з ЄБРР. До слова, коли я почав роботу міського голови, як виявилось, Рівне було одним з тих міст, котре ніколи не співпрацювало з ЄБРР. От, я зустрівся з керівництвом ЄБРР. ЄБРР – це Європейський банк реконструкції розвитку, шановні друзі. Так. Тому, зустрівшись із керівництвом ЄБРР, ми, скажімо так, знайшли точки дотику і зараз працюємо над залученням кредитних коштів для оновлення рухомого складу тролейбусного парку нашого міста. А також зараз працюємо з бізнесом, щоб завести автобуси великої пасажиромісткості. Це те, що в процесі вирішення. Ну, дай Боже. Дивись, я все-таки надзвичайно цікава тема, ну дійсно, ти людина віруюча, ти протестант, так, правильно? Так. До речі, як це, як сприйняли там православні твоє обрання? Чи була від них підтримка, чи навпаки, це їх якось було застереженням для них? Хочу сказати, що в контексті, наприклад, всієї Європи Україна вирізняється чим? Своєю різноманітністю християнських конфесій, які є в Україні. Адже в нас є Всеукраїнська Рада Церков, яка дуже злагоджено і гарно працює. І навіть на рівні там Брюсселю захищає інтереси України і інколи навіть дивує європейців, які говорять, що ну, у нас не так часто знайдеш таке порозуміння між християнськими конфесіями. Аналогічно можу сказати, що Рівне так само має таку свою особливість. Адже Рівне – це дуже такий край з багатьма християнськими і конфесіями, і традиціями. От, власне, тому для нас, скажімо так, це не є якийсь такий аж разючий факт, тому абсолютно нормально співпрацюємо з усіма християнськими конфесіями, іванівськими християнами, православними, католиками. Тому є порозуміння, є підтримка. От, власне, чимало протестантів сьогодні в Україні так само є міськими головами різних міст, чимало політичних лідерів країни, той же Турчинов є іванським християнином. Тому ми на цьому не ставимо якихось особливих акцентів. От,
працюємо, розвиваємо країну спільно. Ти особисто знайомий з Зеленським? Доводилось тобі з ним спілкуватися? Ну, крім тих зустрічей, де ми в рамках різних робочих моментів відпрацьовуємо, там конференції, зустрічі. Ні, до його виборів, до вибору його вибору на посаду президента я з ним не був знайомий. От тому. Ну окей, а зараз же як з президентом України? Там тебе доводилось з ним спілкуватися, я не знаю, ну, на робочих зустрічах, конференціях, так, на нарадах. Є така зацікавленість в нього в менеджерських якихось цих питаннях, у керування державою. Не знаю, ставив якісь запитання. Може, там взяв, подзвонив тобі президент. Ти сидиш на роботі, дзвонить президент, каже: там, пане Олександре, пане міський голова, там що там у вас в місті, я не знаю. Замерзаєте, там транспорт, не транспорт, порада, ну я не знаю що. Не було такого? Ні, такого не було. А ось відношення з обласною державною адміністрацією, з тими чиновниками, яких призначає президент, уряд в область? Ну, на відміну від інших регіонів, у нас призначений керівник області, він не мінявся, тобто спочатку його призначення він і працює. А це рідкісний випадок. Так, так. То, в принципі, це про щось говорить, напевно. Ми з паном губернатором співпрацюємо в робочих моментах, працюємо на благо громади. Скажи, а ось депутати. Ну, тобто, знаєш, я думаю, сидять такі депутати, хтось вже не перший термін, міські. І вони думають, так, прийшов цей хлопчина з духовної академії, а тут такі вовки. І ми його зараз тут, в кожного свої інтереси, можливо, когось корупційні. Ти стикнувся з корупцією? Знаєш, жартують про депутатів, що кожна людина може стати депутатом, але не кожен депутат може стати людиною. Ось-ось. Так, тому різне буває. Щодо корупції, то у мене zero, да? Тобто zero tolerance, нульова терпимість до корупції. Тобто абсолютно не терплю, коли є якісь прояви або навіть натяки чи згадки про це. От, тому різні моменти бувають. Яка є зарплата міського голови? Зарплата міського голови рівного в цілому місячний, до речі, місячний оклад міського голови 15 900 гривень. Це місячний оклад. Я дивлюсь на твій погляд, і ти думаєш... Ні, так а що мені дивуватись? Народного депутата він не набагато є більшим, але ну, ти, скільки ти отримуєш на руки? В цілому на руки 42, 45, 50 тисяч. Тобто 40-50 тисяч гривень? Так. Ну і як ти вважаєш, це достатня зарплата, недостатня зарплата? Ну все залежить від аранжування міста, в якому ти живеш, твоїх потреб, твоїх... Ми про тебе зараз говоримо. Так. Для тебе. Для рівня нашого міста однозначно цілком достатньо для того, щоб активно працювати, змінювати місто і розбудовувати його. Ти живеш десь в центрі міста? Ні, я живу в одному з мікрорайонів, мікрорайон Боярка називається. Квартира, будинок? Так, квартирі. Квартирі. І в тій, який жив рік тому? Так. Нове авто? Ні, не з'явилося? Ні, те ж саме авто. Користуюсь наразі службовим авто, тому потреби в авто... У власному немає. Так. Ну, насправді, це питання, знаєш, вони, може, здаються якимись банальними, але це те, що людям цікаво, те, що люди хочуть зрозуміти. Бо робота складна, і люди йдуть на цю роботу, і там зарплата, ну... Ти знаєш, люди в місті знають, звісно, все. Тобто місто розміром Рівного, воно дуже комфортне, дуже зручне, і ми з мешканцями міста дуже добре дружимо і комунікуємо. Наприклад, чимало мешканців міста знають, де я живу. Так? Тобто вже вранці, коли я виїжджаю на роботу, буває, до мене приходять вже біля автомобіля, чекають і запитують про якісь питання. Господарські, там, про потреби різні, там, про комунальні питання, про допомогу якусь і так далі. Коли приїжджаю до мерії, вже на східцях до мерії вже стоять люди, чекають, ми спілкуємося з ними. Тобто, поки я дійду до робочого кабінету, я вже встигаю дуже багато провести різних розмов з людьми, зустрічей, прокомунікувати, вирішити оперативно якісь питання. Ти дивився італійські фільми, як там професора місцевого обирають мера міста?
І він спочатку, ну, абсолютно чесна людина. Перед ним корупціонер був мером. Далі обирають цього професора, і він іде, щоб поборить корупцію. І дійсно він все, тобто, змінює, починається порядок в місті. Але виявляється, що містянам багатьом це не подобається. То вони звикли до іншого відношення, до того, що там кум, сват, брат по-нашому. Порішу. І самі містяни, і мова не йде про якусь там шалену корупцію, але вони там хочуть паркуватися, як паркуються, і так далі. І вони починають поступово його ненавидіти, цього абсолютно чесну людину. Всі визнають, що це чесна людина, але за цією чесною людиною їхнє життя їм здається. А воно не таке, як вони очікували. Тебе немає такої історії? Нема такого відчуття? Ти не дивився це? Знаєш, Олексій, я цього фільму не дивився, але бувають схожі відчуття, коли ти абсолютно з благими намірами робиш якісь речі. От нещодавно у нас був випадок. У нас є дуже стареньке приміщення музичної школи. І ця музична школа потребує реконструкції. І я зі своєю командою з абсолютно благими намірами взялись ревно вирішувати питання музичної школи. Почали працювати над пошуком шляхів, як відреконструювати це приміщення. І ти не повіриш, всі наші зусилля були помножені на нуль. Чому? Тому що колектив школи прийшов і звинуватив нас в тому, що ми хочемо зруйнувати це приміщення, побудувати на цьому місці якусь висотку і все, і забути про школу. Це було, так образливо, тому що ми там місяцями сиділи, планували, думали, як краще зробити реконструкцію і швидко, і якісно, щоб діти повернулись за парти в музичну школу. І тут тебе звинувачують, що ти хочеш там все розвалити і побудувати на своїх якихось меркантильних інтересах якусь висотку. Це було образливо. Слухай, в тебе є такий досвід, ти працював в Африці місіонером. Так, я правильно я кажу. А в Африці де? Розкажи про це ж неймовірно. Так, я був задіяний в різних освітніх, медичних, благодійних проєктах в Африканських республіках. Християнський місіонер, так? Так. Так. Де? В яких країнах? В Гані, Республіка Гана і Буркіна Фасо. Тому мали дуже багато цікавих пригод, багато роботи. От. Розкажи якусь одну цікаву історію. Ми прилітаємо в Буркіну Фасо, літак сідає в аеропорт, а в цей момент відбувається захоплення мусульманською радикальною організацією ІГІЛ готелю, який поруч. Вони розстрілюють, здається, 36 людей, 150 поранили. От, і в цей якраз в цей момент, коли ви так, в цей момент ми якраз були там. Це був жах в цій країні, там була оголошена надзвичайна ситуація. От. Шмар. Так. Тому це такий момент був. Але ще багато цікавих моментів для порівняння контрасту. Да? Тобто діти навчаються, ми працювали в освітньому проєкті в школі, діти приходять в школу з такими дерев'яними табличками, з крейдою і мокрою ганчіркою для того, щоб писати, потім старати. Тобто поняття, там ручка, там, зошит, там, планшет, я вже мовчу, да? Там дерев'яні планшети і крейда. Так вони пишуть. Скільки часу ти там провів? З 2010 року ми почали працювати в цих проєктах і до 2016-го. Слухай, ну це ж насправді такий виклик. Так, я люблю такі виклики. Потім, коли розпочалась війна в Україні, я виключно зрозумів, що я маю зосередитись на, так би мовити, внутрішній місії і повернувся виключно для роботи в країні. Ми багато відволонтерили. Я проїхав всю зону АТО, був в самих гарячих точках зони АТО. Від Слов'янська, Авдіївка, Курахіно, Мар'їнка, Георгіївка, Широкіно. Чому тебе навчила ось ця місіонерська діяльність, Африка? От ти дивився на ці країни. Справді, в нас люблять казати, ми країна третього світу. Це неправда. Це неправда. Оце країни третього світу. Буркіна Фасо, Гана. Це неправда. Я навчився цінувати тим, що ми маємо. Цінувати своєю країною, любити свою країну. Любити людей, якими б вони не були. Так, реально. Це Сергій Жадан. Політика – це любити тоді, коли немає самого слова «любов», коли не жалкують бранців. Так. І це мені здається, що ти зараз сказав найголовнішу річ. Ти молода людина, молодий політик. Але ти сказав те, що ось багато політиків
старшого віку, мені здається, давно загубили оцю любов до людей. І це, мені здається, саме найголовніше. Любити людей такими, якими вони є. Так, абсолютно. І з усіма їхніми забобонами, з усіма їхніми там недовірою, але все одно знаходити в собі сили любити людей, тому що без цього, а нащо, що там робити в тій політиці? Щоранку просинатись, їхати через своє місто, робити зміни в своєму місті, це і є любов. Знаєш, я йшов на вибори, і одним із моїх слоганів був такий: «Любити – значить діяти». У мене таке питання до тебе, трішки особисте, ти вже згадав, але Рівне – це було одне з перших місць, де ми відкрили Гончаренко-центр. Так. Він вже працює більше, ніж півроку. От як оцінка тобою, там немає жодної бюджетної копійки, ні міського, ніякого бюджету. Це повністю благодійно, і ми це робимо разом з меценатами, і там безкоштовно діти, дорослі вивчають англійську мову, фінансову грамотність, профорієнтація для підлітків, багато речей. Друзі, приходьте в Гончаренко-центри, їх вже 22 по країні. Але ось яка є зворотній зв'язок від тебе, як міського голови, від містян, що ти можеш сказати? В цілому можу сказати, чим більше культури і культурних центрів, тим якіснішою буде наша і країна, і люди в нашому місті розвивати наше місто. Гончаренко-центр в Рівному працює доволі активно, мені подобається його різноманітна сфера. Угу. Це програма, і навчання англійської мови, це дуже круто. До речі, нещодавно я проводив зустріч з послом Голландії, угу, і зі своєю командою ми були на зустрічі з ним. І його здивувало те, що ми всі спілкувалися англійською мовою. Uh-huh. Він сказав: «Вау, this is the first time». Це вперше, що я в Україні спілкуюсь з командою міського голови. Ціла півтори години часу ми спілкувалися англійською мовою про проблеми міста, про uh-huh. співпрацю і так далі. Тому в Гончаренко-центрі Рівному це перш за все круті програми по вивченню англійської мови, культурні, освітні програми. Мені дуже подобається те, що Гончаренко-центр різноманітний в своїх сферах. От, це круто. Приходьте в Гончаренко-центр в Рівному. Обов'язково, друзі, приходьте не тільки в Рівному і долучайтесь до нашої програми. Ми тепер є на Патреоні. Хто готовий нас підтримати, особливо в нас є 3 центри на Донбасі, друзі, і вони реально потребують підтримки. Тож, будь ласка, долучайтеся, і ми будемо щасливі і раді. Кожна ваша 1 гривня підтримки насправді має колосальне значення, в першу чергу, моральне. Тож, друзі, приходьте. В мене таке ще питання. Я тебе хочу спитати про вакцинацію. І от ти якось, коли там в тебе вийшли антивакцинатори, ти їм сказав: «Підіть до лікарні». Так. Розкажи там це людям, тому що це зараз питання, мені здається, одне з найважливіших. Ну, прийшли антивакси, звісно, інспіровані відомо звідки, угу, за котрі гроші. От вже потім ми отримали інформацію. І вимагали зупинити все, що стосується вакцинування. Я запропонував їм: «Камон, поїхали зі мною в лікарню». Я взяв 3 із них, ми поїхали в центральну міську лікарню, ось, одягнули їх в костюми, і лікарі її завели в відділення. Адже вони кричали, що у нас напівпорожні лікарні, у нас немає хворих і так далі, тому подібне. Побувши в лікарні, яка заповнена людьми, вони змінили свою думку. Змінили свою думку? Так. Вакцинувалися? Я вже не уточняв у них, але принаймні вони побачили, що реально це... Що це реально, що і це реально, не розмови. Так. В вашому місті є популярна футбольна команда «Верес». Так. І, може, ти дивився, що трендець, да, про те, як «Верес» вийшов до прем'єр-ліги. Так. Розкажи своє ставлення до футболу і що відбувається, коли нарешті добудують стадіон «Авангард». Привіт, трендець, привіт, Діма Поворознюк. Він рівнянин, до речі. Да, я не знав. Так, тому, власне, він і активно так вболівав за «Верес». «Верес» – це класна команда, яка відродилась фактично з нуля, ага, відродила свої традиції і зараз грає в українській прем'єр-лізі. На жаль, ми не мали можливості грати на своєму стадіоні, адже він якраз в процесі реконструкції. Зараз проходить реконструкція, угу, стадіону, з міського бюджету виділено було чимало коштів, так само і залучено з центрального бюджету. Угу. От, і ми на фініші завершення першого етапу реконструкції. Тому сподіваюся, коли ми вже навесні ми зіграємо, думаю, свої перші матчі в чемпіонаті України. Ой, клас! Так. А це круто. Я тебе, з тебе запрошення.
Добре, домовились. Так. Ну і наостанок таке останнє, але надзвичайно важливе. Насуваються новорічні, різдвяні свята. Скажи, коротко, але головні речі, чому українці мають обрати не якісь закордони, а Рівне і Рівненщину, щоб зустріти Новий рік та Різдво? Тому що в Рівному найсмачніший мацик, в Рівному найсмачніші вареники наші, самі справжні. І в Рівному буде надзвичайно класна атмосфера на Різдво. Ми запускаємо вогні новорічної ялинки 12 грудня ввечері. Угу. Буде класна програма, приїжджайте. І, до речі, заклади громадського харчування в Рівному, ресторани, кафе, піцерії – просто найкраще. Клас. Ну і в нас є рубрика «Це пісня». Що будемо співати? Оскільки Рівненщина такий повстанський край, угу. Березнівщина, зокрема, Рівне, чимало словетних таких подій, можемо «Лента за ленти». О, ну «Лента Давай. За ленти» – це класика. Ну що, поїхали? Давай, поїхали. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента на бої поспішно видає. Ех, лента за лентою на бої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ех, лента за лентою на бої подавай, український повстанче, в бою не виступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак-кулеметник їх вправно косив. Ах, лента за лентою на бої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою на бої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Хоу! Друзі, подивіться, які міські голови в Україні. Місіонери, віруючі люди, ректор академії духовної, тепер міський голова, співає такі пісні, відроджує і любить своє місто і любить людей. Це саме найголовніше. Мені здається, це є наша надія на краще. Друзі, це був Гончаренко Рулиць, це був Олександр Третяк, міський голова Рівного. Я бажаю тобі успіхів і чудовому місту Рівному. Як ти сказав, в Рівному все рівне і тільки щоб вгору. Так. Так? Домовились. А ви, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, кого ви хочете побачити наступного разу. І через тиждень ми знову зустрінемось і буде не менш цікаво. До наступної зустрічі. Тримаємо стрій.